Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас. Я, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Віктор Кінаш. Ми починаємо програму «Радіо День», яка виходить на телеканалі UA Миколаїв, а також на українському радіо Миколаїв, на 92 FM радіохвиля, якщо це обласний центр, або 105.9 у місті Первомайську. А також згодом можна буде переглянути запис нашої програми на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». Зауважимо, що сьогодні 14 вересня, понеділок, і у програмі «Радіо День» ми говоримо про допомогу та волонтерство. Чому саме? По дорозі на роботу останнім часом я зустрічаю біля великих супермаркетів здебільшого молодих людей зі скриньками, які збирають допомогу на лікування хворих. І, як правило, це онкологічні захворювання у дітей. Стоять скриньки з грішми, звучить аудіозапис саме із текстом про діагноз дитини. І мені стало цікавим, яким є шлях грошей зі скриньки конкретно до адресата, який потребує цієї допомоги, реальне існування цієї хворої дитини, і як загалом законом регламентується волонтерський, цей доброчинський рух, саме, зокрема, на Миколаївщині. І на ці запитання я попросила відповісти гостей нашої студії. Це Дмитро Слободянюк, керівник Миколаївської обласної організації «Союз юристів України». Доброго вечора, пане Дмитро. А також директорку благодійної організації «Захист вітчизни» Тетяну Візікову. Доброго вечора, пані Тетяно. Добрий вечір. З нами на прямому зв'язку з Києва є також юрист Інституту масової інформації та коментарі начальника відділу ювенальної превенції, завідувача відділенням гематології Миколаївської дитячої обласної лікарні. Також разом з ними у програмі на тему «Волонтерство. Як допомогу не сплутати із шахрайством» ми дізнаємося, як регулюється волонтерська діяльність в Україні, які її принципи, якими можуть бути порушення та їх покарання, які превентивні заходи проводять відповідні служби, та саме як оцю допомогу не сплутати із шахрайством. Ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, телефонуйте, коментуйте. Ми вислухаємо кожного. Пане Дмитро, перше запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам зустрічати таких людей, молодих людей, які стоять скриньками і просять допомогу? Якою є ваша реакція саме з такої ситуації? Мені дійсно доводилося зустрічатися, тому що це не поодинока практика, і раніше існувала, зараз стало більше. Також після початку бойових дій на території нашої країни також почалися додаткові збори грошей, які також використовували скриньки для цього. Моє відношення, в залежності від ситуації, яку я бачу, дійсно, я, незважаючи на те, що юрист, я все ж таки людина, і в мене є емоції, я можу перейнятися якоюсь історією там і допомогти, чи можу, дійсно. Однак існують такі факти, коли я чітко бачу, що щось відбувається не так. Є історія там в місті Миколаєві, коли я бачу там одну жіночку з одними тими ж самими фотографіями дитини, начебто, яка є там важко хворою, однак її бачу вже років 6. І це одні з ті самі фотографії, одна ж та сама історія. Дитина ніби не підростає. Так. У мене таке ж запитання логічне виникає. Можливо, це трошки так цинічно казати, якщо дійсно існує проблема. Однак повинна бути якась зміна умов за цей час. Тобто дитині або стає краще, або дитині стає важче, є якісь нові фотографії, якась нова історія, яку озвучується жіночка, і тоді дійсно можна там щось допомогти. І коли я її вже бачу, я принципово нічого не даю. Так і, можливо, щодо інших ситуацій казати. Так, є люди,
Ну, начебто, як попрошайки, вони за тобою біжать і вже хочеться щось краще дати, ніж би вони не відстали. Однак, що стосується законодавчого регулювання, все не так просто, як може здаватися, що можна взяти будь-яку скриньку або взагалі не брати і просто ходити там, брати ці пожертви. В Україні основним законом, який регулює цю діяльність, це є закон України про благодійну діяльність та благодійні організації, в якому чітко визначено, як це називається, як це повинно відбуватися, саме збір. Там зазначається наступне, що цей збір називається публічним збором благодійних пожертв. І ключовими нюансами, які зазначаються в законі, що для такого збору повинні бути певні підстави. Тобто не хтось там собі дома вирішив, що завтра якусь фотографію вирізав. Да, завтра піду збирати, навіть якщо дійсно комусь хочу допомогти, навіть на благі цілі. Якщо люди там організувалися, сказали, будемо збирати кошти. Все повинно відбуватися в рамках там чинного законодавства. І закон передбачає, що для цього можна збирати кошти або на користь благодійної організації, або фактичного бенефіціара, тобто хто в кінцевому результаті повинен ці кошти отримувати. І в залежності від цих ситуацій може бути наступне. Або благодійна організація видає нотаріальну довірність на ту особу, яка буде збирати ці кошти, де зазначається мета збору коштів, час і місце такого збору, і певні такі інші нюанси, з яких можна чітко побачити, що людина дійсно тут на законних підставах, вона діє, виконує доручення благодійної організації щодо збору таких коштів. Або якщо, наприклад, це відбувається стосовно бенефіціара, то може укладатися з ним безпосередньо контракт, який також, ну, в більшості своїх умов є договором доручення, що фактично та особа, яка зацікавлена в цих коштів, вона комусь доручає збирати ці кошти там в її інтересах. І так само в цьому договорі повинні бути прописані мета збору, час і місце збору цих коштів. І кожен, хто бачить, коли відбувається, може фактично запитати, чи є щонайменше ці документи перелік цих документів, ну, з собою, тому що я повинен з ними ознайомитися, що ця людина дійсно на законних підставах. Тому що наявність прозорої скриньки, навіть заклеєних, начебто опломбованої, мені ще не дає з точки зору закону підстав, що це дійсно все відбувається в рамках чинного законодавства і немає ніякого шахрайства. Також завжди існує таке актуальне питання, що з цими коштами відбувається далі. І коли за рік будинку заходять, ця скринька опломбованою повинна бути, так? Так, вона повинна бути опломбованою, і існують, можливо, дві такі думки серед суспільства. Ну, перша, це така, начебто, навіть легальна, як її так називають, що ті кошти, які зібрали ці волонтери чи представники, що вони можуть якийсь відсоток від зібраних коштів використовувати в власних цілях. За свою роботу, нібито. Да, або зі своєї роботи, або здати ці кошти в благодійну організацію, і благодійна організація з цих саме коштів повинна потім її виплатити. Або інша думка, що взагалі нічого не регулює, в нас немає ніяких положень. Дійсно, профільний закон, він не містить ніякого ні механізму, ні порядку, як це повинно відбуватися. Ніякі відсотки не відраховуються, так, за таку роботу? Ні. Ну, профільний закон не містить цього, але потрібно не забувати, що, по-перше, навіть благодійним організаціям, які фактично є юридичними особами, не заборонено розробляти свої власні нормативно-правові акти, які будуть поширюватися на дію співробітників і фактично тих, які будуть виконувати доручення. Де можна прописати чіткий порядок, як це повинно відбуватися, там створюється комісія, як опломбовується, розпломбовується, як обліковується ця готівка, куди вона передається і що з нею відбувається. І другий момент, що також часто забувають, що ще існує в нас податкове законодавство. Ну і щодо законодавства, щодо обігу готівки фактично. І коли є благодійна організація, вона є юридичною особою і на неї розповсюджуються всі ці норми податкового законодавства щодо обігу грошових коштів, і вони повинні їх дотримуватися. І ми не можемо казати так, що нічого нічим не врегульовується. А що ж ми будемо робити з цією готівкою? Якщо вона до нас прийшла, ми повинні її щонайменше, навіть без комісії, здати її в касу. Касир повинен зробити всі належним чином розроблені папери на цю готівку, а потім вже можна казати, що ми можемо її передавати бенефіціару або якимось чином іншим, там на інший рахунок відправляти. Це вже інші шляхи її реалізації. Да, інші шляхи реалізації. Але хоча б на цьому етапі все це повинно відбуватися в межах закону. Ну і також ще таке маленьке доповнення, що можна сказати нашим людям, які все ж таки виявляють
таке бажання допомагати, що це все відбувається не просто так, а в цілому можна казати, що кожна особа, яка щось пожертвувала, вона має право проконтролювати, як цей потім кошт реалізовується. Тобто вона може знову ж таки запитати, яка благодійна організація проводить цей збір, або в інтересах якої особи проводиться цей збір, і потім шляхом усних чи письмових запитів дізнаватися, так і перевіряти, як ці кошти потім надходили вони фактично тому, хто їх потребував чи ні. Тому така обачність і, можливо, скрупульозність в цих питаннях, вона може знищити таке поняття, як шахрайство в цій сфері. Тому що саме люди просто дають кошти і всі бачать, що це такий безтурботний, легкий заробіток, і люди цим користуються. Але якщо таких документів або всіх цих дій не відбувається, то також треба проявляти свою громадську позицію, так, і телефонувати на телефон поліції, викликати поліцію, і щоб вони вже щось з цим зробили, якщо будуть встановлені факти, що притягали до відповідальності. Я підходила, звати було підлітка Андрій, я хотіла поспілкуватися, розпитати, але сказала, що ніяких коментарів не дають. І сором'язливо він опустив голову, оскільки це підліток, я не маю права до нього підходити і вимагати якихось пояснень. Тобто, конкретно дізнатися я нічого особисто не змогла, ну, принаймні в цій ситуації. Ми продовжуємо програму «Радіо День», в якій говоримо про волонтерство, мається на увазі, як його не сплутати із допомогою, із шахрайством, пробачте, допомогою шахрайству. Пані Тетяно, ваша організація також давно працює, ви трішки в іншому напрямку працюєте, ви допомагаєте людям, але якщо так можна сказати адресно, так? Розкажіть, будь ласка, 2-3 слова, і у нас є на прямому зв'язку уже Київ, тож прошу, пані Тетяно. Наша благотворительна організація, вона создалась ще в 2014 году, та захист вітчизни, на волні патріотизму, на волні допомоги армії, ну, у нас було вироблено 3 стратегії – это помощь армии, людям пожилого возраста и детям. Мы работаем адресно по той причине, что каждый уважающий себя фонд, он не объявляет сборов денег. И мы сборов денег никаких не проводим и не ведем. По той причине, что это большая ответственность. То есть это когда обещаешь людям, но ты можешь не выполнить условия того же договора. І потім зневіра, недовіра, так, і інші люди не будуть приходити за допомогою, і навіть, ну, вірити принаймні. Благотворительність, вона ж буває не тільки матеріальна. Тобто ми допомагаємо адресно, і ми не допомагаємо матеріально, але ми, наприклад, допомагаємо знайти дітям з онкогематології, знайти донорів. Пенсіонерам ми допомагаємо, ми привозимо продукти домой, либо оказуємо якусь консультацію, коли люди нуждаються. Дітям ми допомагаємо, тобто ми проводимо патріотичне воспитання. Дітям ми допомагаємо, проводимо якісь консультації, козацькі класи і в такому все духі. Так, тобто у вас більш конкретно є кошти, є напрямок, є людина, яка потребує, чи дитина, і вона отримує цю допомогу. Але я анонсувала, що з нами на прямому зв'язку є Аліса Фару, юрист Інституту масової інформації. Алло, доброго вечора. Алі, ви нас чуєте? Так, я вас чую, доброго вечора. Тож ви чули нашу розмову від початку. І, пане Алі, у нас таке запитання. Щодо масової інформації, мається на увазі мережу інтернет, досить часто користувачі її, можливо, навіть і Фейсбуку, як правило, я зустрічаю досить часто пости, які просять про допомогу, зміст таких про допомогу, і поставте плюс. Ваш плюс може врятувати дитину. Наскільки можна вірити такій інформації? І чи не ставлячи оцей знак, я підписуюся, що я, можливо, десь в чомусь некомпетентна, або, можливо, даю добро на якусь ту інформацію, яку не варто давати. Чи є якийсь такий спеціальний, я не знаю, інформаційний ресурс, який просіює цю інформацію, щоб не трапити в халепу? Ну, дивіться, щодо інформаційного ресурсу, який чітко розповідає, що є правдива інформація, ось ця інформація неправдива, у нас немає не тільки щодо благодійності, немає щодо будь-яких інших варіантів. Це і проблема, і плюс, і мінус. Щодо конкретно благодійності, треба розуміти, що в будь-якому разі інформація, будь-яка інформація, в тому числі про благодійність, вона або достовірна, або недостовірна. Тобто, якщо, наприклад, хтось розміщує інформацію, що він збирає кошти
на операцію дитині чи ще на щось, а при цьому цього не відбувається, то це недостовірна інформація. І законодавство України містить чіткі форми реагування на недостовірну інформацію. Це в першу чергу спростування недостовірної інформації. Воно стосується не тільки телебачення, газет, як деякі вважають, а в тому числі і Фейсбук. І окрім того, якщо ця недостовірна інформація нанесла реальну шкоду, матеріальну або моральну, законодавство України передбачає відшкодування матеріальної і моральної шкоди, в тому числі, якщо інформація була розміщена в Фейсбук. І реєстр судових рішень якраз демонструє, що такі рішення українськими судами приймаються і стягуються в тому числі грошові кошти. Але це стосується конкретно, коли перераховуються грошові кошти. Якщо мається на увазі якісь плюсики, чи лайки, чи ще щось, в даному випадку ви напряму гроші свої не ставите, ви просто піднімаєте інформаційну вагу цього ресурсу, так би мовити. Тобто він потім буде вище стояти в ранжуванні того ж самого Фейсбука, того ж самого Гугла і таке решта. Але, ну, там конкретно ви, скажімо так, злочину якогось правопорушення не здійснюєте, якщо ви десь поставили плюсики, лайки чи щось таке. Угу. Тобто людина особисто сама відповідає за свої вчинки, якщо кошти не втрачають, це вже ваша особиста думка, ставити, підтримувати чи не підтримувати. Людський фактор, я так розумію. В принципі, так, але знову ж таки, людський фактор, законодавство України, законодавство взагалі, як система, певне право, вона для того і створена, щоб людський фактор тримався саме в рамках користі для суспільства і не наносив шкоду суспільству. Тому просто, що навіть коли лайки чи щось таке, то ви наражаєтесь на небезпеку, що ваше ім'я, ваш нік в соцмережі буде пов'язаний в тому числі з ресурсом, якщо він, наприклад, був шахрайський. Зокрема, якщо щодо цього ресурсу почнуться якісь слідчі дії, і слідчий буде шукати винних, то в тому числі він може відслідковувати, хто саме ставив плюсики, хто саме ставив лайки, і щонайменше викликати цю людину на допит, запитуючи, що саме, чому саме він ставив плюсики, чи знає він щось про цю ситуацію. Тобто цей момент треба також враховувати. Дякуємо вам, Алі, за коментарі, за те, що були з нами на прямому зв'язку. Це був юрист Інституту масової інформації. Ми продовжимо програму «Радіо День», в якій говоримо про допомогу, про волонтерство. І щойно ми говорили саме про дітей, про допомогу онкохворим, наскільки ви надаєте допомогу. І я до ефіру поспілкувалася із Михайлом Адировим, це завідувачем відділення гематології Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні, розпитала, наскільки є необхідною і важливою така допомога, і чи, можливо, десь вона не заважає в роботі, в допомозі, в медичному обслуговуванні маленьких пацієнтів. Що сказав на це пан Михайло, пропоную послухати. Ми активно співпрацюємо з волонтерами, з організаціями, які займаються благодійністю. Це дуже вагомий такий внесок в забезпечення дітей, бо держава забезпечує основний лікувальний елемент. Але ж на лікування у дітей, у батьків є багато таких додаткових потреб. Тому благодійні організації забезпечують часто донорство крові, забезпечують пошук донорів, доставку їх до обласної станції переливання крові. І основне, це є гарна взаємодія між благодійною організацією, волонтерами та відділенням. Тому що потреби, вони завжди різні, вони міняються в залежності від того, скільки яких дітей зараз у відділенні. І тому завжди основним є визначити потребу. Тобто будь-яка благодійна організація чи волонтер приходить до нас, і ми разом визначаємо, що на даний момент є більш важливим, що на даний момент є критичним, бо є такі ситуації, коли, наприклад, якийсь лікарський засіб або дитина госпіталізована в гострому стані
первинна. Ось, наприклад, сьогодні ввечері, а на завтра їй потрібно вже переливання компонентів крові. І насправді у нас є досить багато благодійних організацій по Миколаєву, волонтерів, які нам допомагають, ми їм дуже. У нас навіть були ситуації, коли вже в засобах масової інформації було опубліковано про те, що йде збір коштів на лікування дитини, але ми повністю знаємо всіх своїх дітей. Іноді навіть було, що в засобах масової інформації збирались кошти, але ця дитина просто була відсутня. Причому було зазначено, що дитина з Миколаєва проходить лікування в Охматдиті. Ми зателефонували туди, там нам підтвердили, що така дитина не госпіталізовувалась. Такої дитини взагалі не було. Потім виявилося, що документи були підроблені з допомогою фотошопу. Це досить часто буває. Окрім того, всі ті збори коштів, які проводяться там коробочки, там під супермаркетами, в маршрутках, це все, як правило, не відповідає дійсності. Ті діти, які у нас у відділенні є, ви можете будь-який час зателефонувати, дізнатися про чи є така насправді дитина, або краще прийти у відділення, познайомитись з батьками, або у лікаря запитати, надати допомогу, яка дійсно є важливою, бо насправді зараз шахрайство на цьому приводі дуже багато. Наші батьки, які реальні є в них, діти, які збирають кошти, як тільки номер картки попадає до інтернету, одразу активізуються дуже шахраї і намагаються будь-яким чином залишок коштів з цієї картки зняти, тому дуже потрібно бути, як мається на увазі, постійно в пильній увазі. Має на увазі Михайло Адиров, завідувач відділення гематології Миколаївської обласної дитячої лікарні. Я бачила, пані Тетяно, що ви схвально махали головою. Так, все-таки потрапляли і на вашому шляху вашій діяльності шахраї, так? І має на увазі нібито з волонтерською діяльністю. Так, звісно, к нам в організацію приходили люди, які були нечисті на руку. Ми з ними не заключали договор. Объясняли, что мы такой деятельности не ведем. Когда мы занимались донорством, мы занимались это либо за свой счет, либо были у нас спонсоры, которые нам помогали, ну, не материально, технически, это в основном был бензин, которые помогали нам машинами доставлять этих людей, это были воинские части, которые сами тоже организовывались. Этому предшествовало все, как Михаил Васильевич говорит, это была взаимная работа, это были обращения родителей, это было обращение доктора, только на вот мы реагировали только на личное обращение. Сейчас идут сборы на Рому Шурмина, на Андрея Бурдейнова. Этим занимается фонд «Соняшник». Но когда идут сборы, то об этом знают все. Тогда обращаются на все каналы, по всем фондам. Тогда это висят борды, когда идет общий сбор на ребенка, потому что стоимость там в 220 тысяч долларов – таких, понятно, денег ні у кого нет. Тогда это це доступна і широка інформація, з якою можна ознайомитися і перевірити її достовірність. Да, правильно? Но з копілками ніхто не стоїть. Вот Соняшник, они проводять акції, виставки, продажі дитячих картин. Карина Раїмова рисує ребенок, который в онкогематології, для того, щоб допомогти ребенку, там, который був рядом, она рисувала картини, продавала ці картини через Facebook. Тобто об этом знають всі. І нужно не лениться задавати вопросы, искать какую-то информацию. Очень часто бывает, что люди делают репосты, но делают репосты, например, соседних стран, о тех детях, о которых вообще они, ну, скажем... Не знают, чем они живут и... Да, отношения вообще даже к нашей стране не имеют, не то чтобы там к нашему городу. Так, але завершуючи програму, ми не могли просто не проговорити такий пункт. Я ж сказала на початку програми, що здебільшого стояли підлітки, так? Наскільки можна дітям працювати саме в волонтерській діяльності? Чи є якісь покарання? І що повинно бути, як працює в цьому напрямку превентивне управління превентивної діяльності. Я поспілкувалася з Сергієм Демідом, начальником відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Миколаївської області. І ось що він нам сказав про свою роботу в цьому напрямку. Працівники ювенальної превенції під час своєї роботи на вулицях певним чином звертають увагу на дітей, які приймають участь у волонтерському русі для збору коштів, цільових чи не цільових коштів. Це в першу чергу, звісно, що не є порушенням, коли діти займаються цією діяльністю, тільки волонтерством, но не заборонено для участі у ньому дітей. Але для цього заняття потрібен дозвіл батьків на участь дітей. Тобто
Найголовніше – це дозвіл батьків. Нам пан Сергій в іншій розмові, будемо сказати, більш ширшій, він зазначив, що в 2014 році було більше людей, які приходили, просили про допомогу, і зустрічалися діти, які допомагали, займалися волонтерською діяльністю, але в них не було оцього дозволу. Була проведена робота з батьками, дозвіл було отримано, тому що батьки знали, чим займаються діти, що вони наразі допомагали. А ось уже останній там 19-й рік, 20-й рік, пан Сергій сказав, що таких порушень не було, як правило. То якщо ми говоримо про підсумок нашої розмови, як все ж таки допомогу не сплутати шахрайством, який можна зробити підсумок розмови? Для того, щоб це була реальна допомога, перше, волонтери мають бути зареєстровані у благодійних організаціях, доброчинних організаціях. Правильно я розумію? Договора так? Довжен бути. Це було, повинен бути договор. Якщо це дитина неповнолітня, вона має дозвіл мати від матері, ну, батьків, так? Далі, це має бути перевірена достовірність. Наскільки пан Дмитро казав, так? Чи є наразі такою дитина, то ми чули від пана Михайла, були інші випадки. Що ще виводимо як основу? Що все-таки це була реальна допомога, а не шкода? Я можу сказати, що зараз ті благодійні організації, які поважають себе і свою ділову репутацію, всіляко відмовляються від збору саме через скриньки. І очільники таких організацій всеукраїнського масштабу, вони зазначають, якщо ви бачите таку скриньку опломбовану, в 95% це, скоріш за все, шахрайство. Тому будьте обачними, наші слухачі, і пильнуйте, і просто так свої гроші не віддавайте, тому що, скоріш за все, вони не підуть на ту допомогу, на яку дійсно їх можуть збирати. Якщо все ж таки відбувається збір, то використовуйте інші шляхи і методи, якими можна допомагати, в тому числі і тим, хто прямими пожертвами. Так. Так, і дякую. Наразі ми завершимо програму «Радіо День», які сьогодні говорили про волонтерство як допомогу, аби його не спутати із шахрайством. Дякуємо за участь у програмі Дмитру Слободянюку, керівнику Миколаївської обласної організації «Союз юристів України», та Бізіковій Тетяні, яка є директоркою благодійного фонду «Захист вітчизни». Я, ведуча Галина Самойленко, та оператор Віктор Кінаш, прощаємося з вами. До наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».